Ми на марші, весь час щось перестраємося, не від хорошого життя. Я маю на увазі все наше суспільство. Потрібні зміни. Ініціатором цих змін є сьогодні президент Віктор Федорович Янукович. Я знаю його розпорядження, рішення. Людина вольова, ділова і рішуча. Ви одного не чули того, що чули від попередніх президентів. Я за це не відповідаю. У Януковича нема такого лексикону. Він вважає, що президент за все відповідає. Да. Пам'ятаєте, було в нього. Або у нього немає вичленення одних і протиставлення інших. Ну, типа термінології. Любі друзі, моя нація. Ну, нема ж такого, нема. Президент взагалі себе не відділяє від народу. Це дуже уважно. От я, як психолог, у мене ціла низка наукових робіт, і психологія управління, і юридична психологія, психологія влади, психологія толпи, ну, цілий ряд досліджень. У Януковича, як у лідера, немає протиставлення себе народу чи вичленення. Те, що робив предыдущий. До речі, це була помилка велика Ющенка, коли він казав, ми, чи я, ну, відокремлював себе. Це його прозвучало. Да. Якийсь там маленький українець. Януковича цього немає. А його, ви говорите, настрій, лексикон чи поведінка президента, вона ж зрімо, вільно чи невільно передається і всьому чиновничкому апарату. Манера. Поведінка. Говорить завжди спокійно, зважено, без надрива, без емоцій, без заламування рук, без якоїсь зайвої жестикуляції. Це говорить про те, що це сильна постать Януковича. Немає нервових рухів якихось, немає дьоргання. Постерігайте. Фюрерський замашок. Він як монумент. Спокійний, впевнений. Да. Це рейси такі, знаєте, лідерські.